Осінь, як повноправна хазяйка, заявила про себе на всі 100%. Цими вихідними усі гірські вершини Закарпаття були вкриті білими шапками. Сніг затримався на висоті від 400 метрів над рівнем моря і вище у всіх гірських районах краю – Тячівщині, Рахівщині, Міжгірщині, Великоберезнянщині і Перечинщині. Відчули похолодання закарпатці і в низинних районах області. Так, цієї ночі вже температура опустилася на кілька градусів нижче нуля. Синоптики кажуть, заморозки наступної ночі з 7 на 8 жовтня будуть ще інтенсивніші. До 5 градусів морозу у низинній частині Закарпаття, а на високогір'ї – до мінус 6. Але починаючи з 10 жовтня, температура повітря буде поступово підвищуватись. Осінь вже повноправна хазяйка на Закарпатті. Перший сніг випав пару днів назад. Гірські вершини вкрились білими шапками. Відмічались заморозки. Сьогодні вночі від 0 до 4 градусів морозу. І навіть в Ужгороді сьогодні зафіксовано 3 градуси морозу в повітрі і на поверхні ґрунту. Ці заморозки ще будуть продовжуватися на цю ніч із 7 на 8 жовтня. Вони будуть ще більш інтенсивні. Від 0 до 5 морозу, а на високогір'ях області – до 6 градусів морозу. Але надалі вже температура повітря, починаючи з 10 жовтня, буде підвищуватися. 8-го в день ще холодно, 6-11 тепла, у горах 0-4 тепла. 9-го вже температури будуть сягати до 15 тепла, і надалі 10-го 16 і далі 17 тепла. І починаючи з 13 жовтня, ми вже очікуємо температури повітря до 20, навіть на низинах області до 24 градусів тепла. Нічні температури будуть в межах 3-8, 5-10, залежно від того, наскільки буде з'являтись хмарність на небі і наскільки будуть сильні прояснення. Бабине літо буде, запевняють гідрометеорологи, починаючи з цієї суботи. З 12 жовтня. З 12 жовтня на тиждень. Очікуємо теплу, по-літньому навіть теплу погоду. Стосовно ж дощі, 8 і 9 жовтня опадів не буде, а от 10 жовтня у горах дощитиме. 11-го ж незначні опади очікуються у більшості районах краю, у гірських – більш інтенсивні. Але фронт короткочасний, і тепла та сонячна погода порадує закарпатців ще з днів 10.